Якби я говорив мовами людськими і ангельськими, але не мав би любови, я був би немов мідь приняча або кимвал звучний. Якби я мав дар пророцтва і відав усі тайни і усе знання, і якби я мав усю віру, щоб і гори переставляти, але не мав любови, я був би ніщо. І якби я роздав бідним все, що маю, та якби віддав моє тіло на спалення, але не мав би любови, то я не мав би жадної користі. Так нам вияснює суть любові апостол Павло у посланні до коринтян. Ваші просвященства, всечесні отці, вельмишановний пане ректоре, поважні шановані гості, дорога університетська родино! Нині в цій величній залі святкуємо 70-річчя відтоді, як те світло любові, служіння ближньому почалося ширити зі стін нашої Альма-Матер, що виховує та навчає представників однієї з найгероїчніших, найгуманніших і найжертовніших професій у світі. Запалене в їхніх серцях багатьма поколіннями викладачів, командирів, керівників, воно освітлювало часто небезпечні шляхи, якими треба прийти на допомогу людині, врятувати її, простягнувши надійну і міцну руку, а часом, на жаль, і покласти життя за друзів своїх. Ґрунтовна теоретична професійна підготовка, яка відповідає найновішим стандартам і досягненням науки, добрий вишкіл у практичній складові навчання, висока духовність і патріотизм, мужні, гарячі серця, як це співається в нашому професійному гімні, це ті складові, що є основою і сутністю нашого навчального закладу. Наш університет виконує високу місію єднання України, практично втілює відоме гасло «Схід і Захід разом». Адже навчаються в нас хлопці і дівчата з різних регіонів нашої батьківщини. І знаючи один одного, вони переконуються, що українці єдині у своєму бажанні бути щасливими на рідній землі, будувати успішну країну. Український Прометей, борець за волю України і великий поет Олег Ольжич писав: «Захочеш і будеш. В людині затям лежить невідгадана сила». Тому ми хочемо, прагнемо і віримо, що будемо і надалі розвиватися, як вища школа нової формації, зберігаючи надбані традиції, сповідуючи своє гасло «Віребус унітіс». Шановні пані та панове, урочисту академію з нагоди 70-річчя Львівського державного університету безпеки життєдіяльності оголошуємо відкритою! Запрошуємо до слова ректора університету професора Михайла Козіра. Ваші високі преосвященства, високоповажені гості, панове генерали, шановні випускники, дорога академічна спільнота, святочна громада, рідні наші, дорогі іноземні колеги та партнери, сердечно вітаю вас у цій ошатній, найкращій львівській залі. Дата, з приводу якої ми зібрались,
і запросили вас надзвичайно поважно. 70 років – достойний вік як для людини, так і для установи. І ми раді, що вписали славні, пам'ятні, величаві і в той же час сумні сторінки в історію рідної Альма-Матер. Спробуємо коротко відтворити події, які ми пережили упродовж 70 років. І першим світлим яскравим днем буде День Покрови Пресвятої Богородиці, бо саме у цей день, в далекому повоєнному 1947 році у місті Києві були створені київські курси вдосконалення офіцерського складу для пожежної охорони, які потім через 3,5 роки у 1952 реорганізували у Київське пожежно-технічне училище МВС СРСР і спеціально для них збудували будівлю на площі Солом'янській, там, де сьогодні розміщується Національна академія внутрішніх справ. Але вже згодом, через 2 роки, у 1954 році, після відомої промови Черчилля у Фултоні, яка вважається початком холодної війни, як мілітаризаційний підрозділ, навчальний заклад двома ешелонами упродовж 8 днів ночами був передислокований до Львова. Полковник Замостів, тодішній начальник училища, напередодні отримав 3 адреси, з яких повинен вибрати був одну для того, щоб розмістити особовий склад, техніку, обладнання, усе те, що було на той час. Ми йому надзвичайно вдячні за те, що він обрав наш чудовий, казковий австрійський замок. І з 1954 по 1991 рік Львівське пожежно-технічне училище МВС СРСР увібрало в себе славу одного з найкращих навчальних закладів, що готувало офіцерів-пожежників, які з успіхом служили на усіх ділянках, куди посилала їх доля. І в першу чергу ми завдячуємо це тим педагогам, які створювали його, передислоковували, а потім розвивали. Я хотів би коротко сказати кілька прізвищ, які багатьом відомі. Пилип Десятніков, Яків Щербина, Володимир Чижов, Володимир Якушев, Матвій Мельничук, Іван Воробйов, присутній тут з нами Василь Єрмаков і багато-багато інших. І успіх, який випав на долю, про який я скажу трошки пізніше, також завдяки непересічним керівникам, визначним постатям, говорячи сьогоднішньою мовою, успішним менеджерам. Це перший керівник курсів, полковник Володимир Дронов. Другого ми назвали Олексія Замостєва. Потім Борис Попукаєва. Потім Михайло Калядінський. Потім Володимир Зозуля. Потім Аркадій Сіврук. Потім Анатолій Стіп-Касівченко. А потім Богдан Микитович Грицай. Це були успішні люди, які віддавали усю свою душу і серце для досягнення результатів, відомих вагомих результатів. А вони прийшли у години випробувань. І перша в 1980 році, коли понад 400 чоловік особового складу виконували складну державну задачу під час проведення Олімпіади 80, забезпечуючи громадський порядок, пожежну і техногенну безпеку на об'єктах вітрильної парусної регати у місті Талліні. Понад 400 випускників пройшли горнило буремного Чорнобиля,
в різних підрозділах, в різних областях і на сьогоднішній день в різних країнах. Нев'януючою славою покрили себе і курсанти 1986 року, які у складі 9 і під керівництвом 10-го майора Михайла Судніцина, сьогодні полковник у відставці і тут присутній серед нас, виконували одну з найскладніших операцій з ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській станції, розчищаючи площадки 150-метрової вентиляційної труби практично голими руками. На превеликий жаль, п'ятеро з них пішли життя надзвичайно рано, молодими, передчасно, а п'ятеро є серед нас. Ну, напевно, треба сказати про Віктора Авраменка, який став успішним бізнесменом після цього і сьогодні є один із директорів Чернігівського і є одним із спонсорів нашого свята. Потім був 1988 рік, де невелика частина офіцерів брала участь в ліквідації страшнючої трагедії у Вірменії, у Північній Вірменії, у Спітаку. А потім 89-й і 90-й роки, де три батальйони, понад 600 чоловік, брали участь у миротворчій місії на Північному Кавказі. На велике щастя, усі залишилися живими, дехто ушкодженими, але з тим результатом, який можна було досягти на цей час. Сьогодні не можна не сказати, що навчальний заклад першим серед системи МВС перейшов на викладання дисциплін українською мовою, усіх дисциплін. З приходом чи з проголошенням незалежності нашої держави відреставрував своїми силами церкву Покрову Пресвятої Богородиці і освятив її владика Андрій саме 14 жовтня 1998 року на величне свято Покрови Пресвятої Богородиці. Розпочались динамічні процеси, я б так сказав, з розвитку нашого навчального закладу. У 2001 році реорганізований постановою Кабінету міністрів училище Інститут пожежної безпеки МВС України. Через два роки, в 2003 році, переданий під юрисдикцію Міністерства надзвичайних ситуацій, а з 2006 року ми працюємо як Львівський державний університет безпеки життєдіяльності, де на фронтоні нашої будівлі значаться два найвеличніших і найпотрібніших поняття для будь-якої людини – безпека та життя. Основу навчального закладу складають не ошатні зали, ні чудесні лабораторії, кабінети, засоби мультимедіа і так далі. А люди, представники, усі суспільні прошарки навчального закладу, командний, виховний, допоміжний, обслуговуючий, а особливо найголовніше – інтелектуальний капітал та потенціал університету, науково-педагогічний персонал, серед яких 27 докторів наук, 24 професори, 127 кандидати наук, 74 доценти. За останніх 6 років нами опубліковано 2150 наукових публікацій. Захищено 105 дисертацій, видано 146 монографій, посібників та підручників. Це той інтелектуальний капітал, який привів до того, що сьогодні ми маємо високе, на мій погляд, 49-те місце в бібліометрії української науки. Альма-матер, навчальний заклад, славен своїми випускниками. За 70 років навчального закладу із стін випустилось понад 35 тисяч випускників. Серед них відомі вчені, державні, громадські і політичні діячі, письменники та дипломати. 46 стало генералами,
системі ДСНС, МВС, Генеральній прокуратурі і так далі, в країнах ближнього зарубіжжя, дальнього і безперечно України. Це те, чим ми пишаємося, це те, на кому ми сьогодні, на прикладі кого ми сьогодні виховуємо майбутнє сьогоднішніх рятувальників і прийдешні покоління. 22 випускників поклали своє життя на вівтар перемоги над стихією, загинувши в надзвичайних ситуаціях. В тому числі один Сергій Дармофал на сході нашої держави, в нашій неоголошеній війні проти нас, країни-сусідки. А також загинуло 23 представники нашої служби. Тому я прошу усіх вас пом'янути випускників, представників нашої служби, а також військових, прикордонників, нацгвардійців, поліцейських, волонтерів, добровольців. Хвилиною мовчання. Дякую вам. Вчена рада пишається своїми випускниками, яких, і про яких я казав вище, а зараз просто хочу кілька прізвищ. Міністр Енвер Беріїв, заступник міністра Юрій Лябіс, заступник міністра Володимир Василь Степаненко і багато інших. Віктор Попков, Микола Шкарабура, Микола Костюк, Іван Кріса, Ернест Оленець, Сергій Дмитровський і багато-багато інших. Не хочу просто образити когось, бо практично усіх їх знаю, пам'ятаю. Вчена рада, науково-педагогічний колектив, ми розуміємо, що немає такого навчального закладу, який би навчив людину на все життя. Але невтомно працюють над дотриманням принципу неперервності та ступеневості освіти. З 2012 року в структурі навчального закладу функціонує вище професійне училище та ліцей цивільного захисту. Переважна кількість випускників, котрих вступають до університету. На сьогоднішній день університет підписав 18 міжурядових, міжінститутських угод. В 2013 році ми в найстарішому університеті в Італії, в Болонському університеті, долучилися до підписання великої хартії університетів – Магна Карта Університету, де взяли на себе зобов'язання сповідувати ідеали добра, справедливості та академічної доброчесності. В 2008 року навчальний заклад входить до Асоціації навчальних закладів Європейського Союзу, які працюють в галузі безпеки людини. І вже в 2015 році нагороджений срібною медаллю цієї поважної інституції за дотримання і впровадження стандартів, механізмів безпеки, цивільної безпеки, колективної безпеки на теренах Європейського Союзу. Ми цим пишаємося, це наші надбання. Сьогодні ми зреалізовуємо 6 безпекових освітніх проєктів, де навчальний заклад виступає кінцевим бенефіціаром. А це такі, як Європейський освітній програма Erasmus Plus з Кінгстонським університетом міста Лондона, програма, наукова програма в горизонті 2020 British Council, безпековий проєкт з Міжнародним союзом хіміків по лінії Брюссель-Варшава-Шанхай, безпековий проєкт з Академією безпеки Естонії, де наші курсанти, майбутні фахівці з гуманітарного розмінування, навчаються в Естонії за стандартами і на обладнанні
НАТО, ми переконані, що вони будуть фахівцями найвищої кваліфікації з цієї небезпечної, але за сьогоднішніх умов вкрай потрібної професії. І два потужних проекти з головною школою державної пожежної охорони Польщі, міста Варшава. Це монтування у Львові на наших теренах сучасної теплодимокамери, яка принесе реальні плоди, де консолідує людину до дій в надзвичайних екстремальних ситуаціях. А також розпочата підготовка по програмі навчання магістрів за системою отримання подвійного диплома. Це ті нові коротенькі риси і надбання, які ми вписуємо в сьогоднішній день нашого навчального закладу. І перегортаючи їх, йдемо далі, щоб творити, діяти і досягати. Я хочу усім представникам університету просто нагадати, що в традиціях багатьох народів, в тому числі і нашого, є така велика змістовна людська риса. Ніколи не відкидати того, що зробили твої попередники, а додавати і примножувати, і розвивати. І на сам кінець хочу привести слова Тараса Григоровича Шевченка. На превеликий жаль, я їх ніколи не чув до цього часу, але ці слова виголосив наш президент місяць тому на святкуванні Дня українського рятувальника. Вогонь запеклих не пече. Дякую вам за увагу і слава Україні! Шановні пані та панове, а зараз з великою приємністю до вітального слова запрошується голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій генерал-лейтенант Чечоткін Микола Олександрович. Пане ректору, шановні ветерани, шановні колеги, курсанти, слухачі, друзі, шановні гості. Мене досить вразила історія розвитку вашого університету. Я навіть став сумніватися і подумати про те, а чи не вступити мені до лав вашого вузу і не закінчити. Тому що це дійсно вражає. Цей ювілей, він є знаковим і видатним, а вже ж вам можна звітувати за ту щоденну, плідну, інколи, я б сказав, таку повільну, а інколи досить енергійну, але виснажливу роботу по вихованню і підготовці фахівців у галузі пожежної безпеки, цивільного захисту, рятувальної справи, охорони навколишнього середовища і безпеки життєдіяльності. І університет робив, робить, і я впевнений в тому, що буде робити все для того, щоб цей основний показник вашої роботи, який заключається в підготовці фахівців, постійно з кожним роком підвищувався і підвищувався. Хочу сказати про те, що сьогодні дуже багато ваших випускників виконували і виконують завдання, покладені на Державну службу України з надзвичайної ситуації, і виконують ці завдання з честю. На жаль, ми сьогодні маємо 23 загиблих наших працівника і 36 поранених. Одна особа знаходиться в полоні тих людей, які виконують свої завдання на сході нашої країни, захищаючи її суверенітет і незалежність в тій війні, яку проти нас розв'язала Російська Федерація. Честь їм і слава, і вічна пам'ять. Крім того, мене особисто вражає фаховий рівень підготовки ваших випускників, які себе достатньо високо зарекомендували під час виконання особливо важливих і небезпечних для життя завдань. На моїй пам'яті я
Тоді був курсантом третього курсу, коли виникла аварія на Чорнобильській атомній електростанції. І вже тоді, в 86-му році, говорили про героїзм наших пожежних. Я дуже добре пам'ятаю пожежу, яка була у Жидівському районі Львівської області, коли загорівся потяг з червоним фосфором. Я дуже добре пам'ятаю, вже був головою служби, коли трапилася надзвичайно складна пожежа на нафтобазі БРСМ в Київській області. І там теж загинули випускники вашого вузу. Про що я хотів би сказати? Сьогодні ми стали з вами на досить складний і важкий шлях. Цей шлях називається реформа. Багато хто нас не розуміє, багато хто не підтримує, багато хто ухмиляється і не віриться. Але повірте мені, зворотнього шляху у нас немає. І я, як голова служби, прошу вас, як у достатньо потужного наукового освітнього потенціалу, підтримки в процесах реформування нашої служби. Вже сьогодні нам є про що говорити і звітувати не тільки перед урядом і президентом, а перед нашим особовим складом, який очікує від нас змін. З 2015 року нам вдалося підняти зарплатню, мінімальну зарплатню нашого особового складу з 2 до 6 тисяч. З цього місяця, як вам відомо, мінімальна заробітна платня пожежного, який має один день вислуги, становитиме 6 тисяч гривень. І всі інші, звичайно, відповідно до посад і спеціального звання. Сьогодні ми маємо в нашій службі больне для виконання завдань за призначенням. Сьогодні ми починаємо оновлювати технічний парк нашої служби. У 2015 році ми мали 200 мільйонів гривень на технічне переоснащення, за рахунок яких було закуплено 52 одиниці техніки. У 2016 році ми мали 450 мільйонів гривень, на які було придбано 111 одиниць пожежної техніки. І в цьому році ми маємо 600 мільйонів гривень, на яких буде придбано 130 одиниць техніки. Я вважаю, що це маленька, але наша спільна з вами перемога. І ще раз хочу звернутися до вас з проханням, що шлях реформ він дуже непростий, і я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Для мене це дуже-дуже і дуже важливо. На цьому шляху я хочу вам побажати всім нових звершень і досягнення нових вершин. І в науковій діяльності, і в освітній діяльності, і всіх інших питаннях, які стосуються розвитку як університету, так і служби в цілому. Хочу вам від себе особисто побажати міцного здоров'я, щастя, успіхів, нових досягнень. Я думаю, що з Божою допомогою ми досягнемо тих результатів, які ми намітили, і тих цілей. З Богом, на все добре, будьте здорові! А зараз для оголошення святочного наказу до слова запрошується директор департаменту персоналу Доценко Олександр Володимирович. За бездоганне виконання службових обов'язків, досягнення високих показників у трудовій діяльності, вагомий особистий внесок у розвиток оперативно-рятувальної служби цивільного захисту та з нагоди відзначення 70 років з часу заснування Львівського державного університету безпеки життєдіяльності нагороджено подякою прем'єр-міністра України Мілія Олега Васильовича, професора кафедри. Доцента кафедри. Відзнаками Міністерства внутрішніх справ України, нагородним знаком за безпеку народу Ковалишина Василя Васильовича, завідувача кафедри.
знаком за відвагу в службі Петренка Андрія Михайловича, заступника начальника кафедри. Навчально-методичного центру. Зі знаками Державної служби України з надзвичайної ситуації, нагородним знаком, знак пошани Гащука Петра Миколаєвича, завідувача кафедри. Карадина Василя Васильовича, завідувача кафедри. Поповича Василя Васильовича, доцента кафедри. Рудика Юрія Івановича, головного наукового співробітника. Медаль ветеран служби Гаврощука Миколу Григоровича, начальника Вищого професійного училища. Андрія Гнатовича, начальника навчально-наукового інституту. Ну а зараз на підтвердження тих слів, що я говорив з приводу того, що ми потихеньку, але впевнено рухаємося по шляху нашого реформування. Я хочу пану ректору вручити сертифікат на пожежно-рятувальний автомобіль новенький, який придбаний за... Особливий день не тільки для університету. Сьогодні особливий день не тільки для Львівщини. Сьогодні, направду, особливий день в безпеки в життєдіяльності нагородити почесною грамотою облдержадміністрації Лозинського Романа Яковича, професора кафедри термодинаміки. Завідувача кафедри управління проектами, інформаційних технологій та
Малицьку Валентину Олексіївну, доцента кафедри термодинаміки і фізики навчально-наукового інституту пожежної та термодинамічної безпеки. Оголосити подяку голови облдержадміністрації Щербині Ользі Миколаївні, доцентові кафедри процесів горіння та загальної хімії навчально-наукового інституту пожежної та термодинамічної безпеки. Ласковій Галині Іванівні, завідувачеві бібліотеки. Голова обласної адміністрації Олег Синюка. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. В країні ти будь вірний до загину. Нам Україна вища понад все. Слава Україні! Шановні друзі, пані та панове, до вітального слова запрошується голова Львівської обласної ради Ганущин Олександр Олександрович. Пресвячені владики, всечесні отці, шановний пане голова служби, пане ректоре, шановні генерали, офіцери, шановні пані і панове. Маю велику честь передовсім привітати колектив Львівського державного університету безпеки життєдіяльності від імені голови Верховної Ради України пана Андрія Парубія. Дорогі друзі, прийміть найщиріші вітання з нагоди 70-річчя університету. Літопис закладу бере початок від курсів пожежної охорони, пожежно-технічного училища, Інституту пожежної безпеки до потужного і широко відомого не лише в Україні, а й з її межами Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Покоління викладачів, командирів, керівників виховали тисячі висококваліфікованих спеціалістів у галузі безпеки, які завжди керувалися в своїй роботі високими людськими цінностями – любов'ю, терпінням і жертовністю задля ближнього. На скрижалях історії університету закарбовані надзвичайні події, які свідчать про те, що ваші серця завжди билися в унісон з серцями тих, хто потрапив у біду. Спітак, Чорнобиль, Карабах, повені, пожежі. Випускники університету неодмінно там, де потрібні допомога і співчуття, де на них сподіваються, надіються і чекають. Приємно відзначити, що готуючи фахівців відповідно до високих освітніх професійних стандартів, ви не зупиняєтеся на досягнутому. Завдяки подвижницькій і невтомній праці підкорюєте нові вершини. Тож нехай будуть успішними і щасливими, здорові всі, хто навчає і вчиться в університеті. Професори, доценти, командири, курсанти, студенти, всі, хто живе і працює на славу університету і нашої країни. Нехай стеляться перед вами світлі, широкі та безпечні дороги. Слава Україні! Голова Верховної Ради України Андрій Парубій. Шановні пані і панове, маю також за честь, бо як і пан Андрій свого часу був депутатом обласної ради і ваш ректор, а колишніх депутатів обласної ради не буває, маю також за честь передати вітання вам від народного депутата України Оксани Юринець, автора постанови про відзначення 70-річчя університету. Зараз дозвольте вручити нагороди від імені голови Верховної Ради України. Прошу. Спорядження голови Верховної Ради України за вагомий особистий внесок у розвиток національної освіти і науки, підготовку висококваліфікованих спеціалістів у галузі безпеки людини, сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди 70-річчя створення Львівського державного університету безпеки життєдіяльності нагородити його працівників грамотою Верховної Ради України. Тація Романа Мар'яновича, завідувача кафедри прикладної математики і механіки
Колеги, кілька слів від себе. Від імені всього депутатського корпусу вітаю вас з такою славною річницею. Я, стоячи тут за кулісами, піймав себе на думці, що краще вас, можливо, медики. Ніхто не знає, що таке життя і ціна життя. Я бажаю вам отримувати від життя задоволення. Ще раз за святом. Шановні пані та панове, а зараз від Національної академії педагогічних наук України запрошується президент Національної академії педагогічних наук України, академік Національної академії наук України, дійсний член академік Національної академії педагогічних наук України Кремінь Василь Григорович. Ваше Пресвященство, шановні святі отці, шановні пане ректоре, шановні пане керівник служби, шановні викладачі, студенти, курсанти, гості, всі учасники сьогоднішнього вечора, дозвольте мені від президії Національної академії педагогічних наук України щиро і сердечно привітати усіх вас із славним ювілеєм славного Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Вітаю всіх вас! На мій погляд, професія рятівника – це трьох найбільш наближених професій до людини. Перша професія – це професія вчителя, людина, яка формує світогляд, моральність в значній мірі, духовність в значній мірі будь-якої людини. Лікаря, який допомагає розвитку фізичному організму, захищає від хвороб. І рятівника, який рятує практично від усіх інших загроз, які зустрічає в своєму житті людина. І на мій погляд, роль рятівника в суспільному житті зростає. І це не випадково, це не за якихось суб'єктивних чинників, а це цілком об'єктивний процес. Тому що прогрес людства, розвиток нових технологій, нової техніки, все більш активне втручання людини в природні процеси відкриває все більше і більше джерел небезпеки. Дивіться, коли ми говорили про інформаційну небезпеку і відповідно інформаційну безпеку, про інші напрямки небезпеки, якими зустрічається сьогодні людина. Тому підготовка рятівника сьогодні значно більш складний процес і відповідальний процес, аніж було це ще раніше. На мій погляд, як мінімум три риси повинні бути характерні, як мінімум, для рятівника. Це професійність. І сьогодні ми повинні такого мати професіонала, який би був конкурентоспроможним
в інноваційному процесі прогресу, який би міг би перейняти все нове, що з'являється буквально щодня. Нові виклики, які з'являються перед людиною. По-друге, це повинно бути розвинута особистість. Тому що людина, яка звикла лише сліпо виконувати команди, ніколи не зможе адекватним чином зреагувати на ті процеси, які відбуваються, коли виникає загроза для людини. Ну і безумовно, людина, яка готова йти іноді на смерть, змушена, вірніше, йти на смерть, вона може це робити лише люблячи людей, люблячи свою державу, люблячи свою націю. Тобто це повинен бути патріот і громадянин України. Я знаю про роботу цього університету, і ми чули із виступу ректора історію університету. Безумовно, блискуча історія з великими, мабуть, складнощами, але процес здійснювався таким чином, що університет розвивався, а якість підготовки рятівника зростала. І я переконаний, що нинішній колектив університету готує саме тих фахівців, які потрібні для сьогодення і для завтра. Це не голослівне твердження. Справа в тому, що наша академія вже впродовж тривалого часу тісно співпрацює із колективом університету. Ряд колег, викладачів захистили нас кандидатські, докторські дисертації, а Михайло Миколайович, ректор, і ми цим пишаємось, є членом Національної академії педагогічних наук України. Тому ми переконані, що університету під силу нові завдання. Я хотів би побажати, щоб як можна більш якісні фахівці і майбутні щасливі громадяни України залишали стіни цього університету. Але з другого боку, щоб вони мали як можна менше потреби застосовувати цю майстерність, а тим більше ризикувати життям. Слава університету безпеки життєдіяльності і слава Україні! Честною грамотою академії
нагороджується колектив Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Почесною грамотою Академії нагороджується доцент кафедри прикладної математики і механіки навчально-наукового інституту цивільного захисту Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, кандидат технічних наук Лігія Федорівна Дюба. Віддавати своє життя, бути готовим це зробити заради того, щоб спасти інших. Слава Богу, ми маємо у Львові добру ситуацію, але це також дякуючи тим випускникам, які дуже важко працюють і які дуже часто роблять неможливим будь-які неординарні ситуації.
Сьогодні, вітаючи вас всіх, хочу бажати вам багато здоров'я, успіхів і процвітання, щоб робота, яку ви робите, завжди була під Божою опікою. Слава університету життєдіяльності! Слава Україні! Дозвольте від громади міста Львова вшанувати подяками наступних ваших працівників. Під Городецький Ярослав Іванович, доцент кафедри. Дякую від імені громади міста Львова вшановується Станіславчук Оксана Володимирівна, доцент кафедри. Подякую від імені громади міста Львова вшановується Ткачук Ростислав Львович, полковник. Подякую від імені громади міста Львова вшановується Ференц Надія Олександрівна, полковник. Дякую від імені громади міста Львова вшановується Фльорко Микола Рославович, підполковник служби цивільного захисту. До кожної грамоти ще від міста 3 тисячі гривень премії, що було на каву. Успіхів, процвітання! Дякую вам за службу і низький вам уклін! Закладів Львівщини до вітального слова запрошується заступник голови Ради ректорів вищих навчальних закладів Львівщини, ректор Львівського національного аграрного університету, академік Снітинський Володимир Васильович. Високо ваше пресвященство, владики, високодостойні духовні отці, пане ректор, пане голова служби, панове генерали, офіцери, викладачі, курсанти, славні випускники Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Львів – унікальне місто, яке славиться своїми мистецькими, гуманітарними, технологічними навчальними закладами, але особливе місце – в цьому гроні займає ваш університет. Ваш університет готує людей, які здатні боротися з вогнем, які здатні рятувати. Кожен ваш випускник – це врятовані життя. Кожен ваш випускник – це врятоване майно, це врятовані надії. Надзвичайно приємно було слухати історію. Історію персоніфіковано в людях, які принесли славу цьому університету. Славу цьому університету принесли ті, хто працює, і ті, хто вчився і працював. 70 років – це вік однієї людини. 70 років – це три покоління, які виросли за цей час. Але завжди в ваших серцях палав незгасний вогонь бути готовим до допомоги. Надзвичайно приємно дивитися на рівень підготовки фізичної, інтелектуальної. Університет дружить з наукою, і це, власне, його вирізняється від багатьох інших навчальних закладів такого типу. Сьогодні від імені студентів, від імені викладачів, від імені ректорів, які знаходяться в цьому залі, пане генерал, я хочу привітати особисто вас, подякувати всім за великий внесок, який ви робите в скарбницю розбудови України. Слава
вогнепорцем рятувальникам Львівщини. Слава Україні! Шановні пані та панове, а зараз від делегації Республіки Польща до вітального слова запрошується віце-президент добровільної пожежної охорони Польщі, бригадний генерал, головний комендант Державної пожежної служби Республіки Польща 2007-2015 років В'яслав Лєснікевич. Шановний пані ректорже, шановні шефі Української служби до справ ситуації надзвичайних, дорогі академіці, панові генерали, офіцерові, дорогі гості з паном консулем Республіки Польської, дорогі приятелі. Шановний пане ректор, шановні керівники університету, шановні викладачі академічної складу університету, шановні офіцери, генерали, а також шановний консул Республіки Польщі і гості цього заходу. Amor patrie nestra lex. Любов для батьківщини – наш закон. Таким духом Львовський університет безпечінства життя кształcił, виховує офіцерів стражі пожарних і людей, які мають мати спокій і безпечінство. В такому дусі виховує любов батьківщини, виховує університет, ваш університет виховує людей, які повинні нести безпеку для життя в цій країні. Іле ж перемін було в тих 7 декадах історії розвою і прикształcen того дзісяй знакомитого університету. Іле ж się wydarzyło в діях того народу і того państwa. Іле ж перемін геополітичних настąpiło. Але jedna misja jest niezmienna. Nieść pomoc i ratunek, gdy zagrożone jest życie, gdy zagrożone jest mienie. Скільки змін відбулося за ці 7 декад, які існує університет? Скільки подій відбулося в житті країни і народу? Але одна місія є незмінна – нести безпеку для народу. Przez моїх колегів, яких мам przyjemność tu reprezentować, генералів Państwowej Straży Пожарних, офіцерів, zostałem zobowiązany do odczytania listu skierowanego do jego magnificencji rektora. W związku z powyższym pozwólcie, że odczytam jednak ten list. Moi koledzy, z którymi my znajomi, wy znajomi, zobowiązali mnie przeczytać dla was list i ja zaraz przeczytaję ten wam list. Z ogromną satysfakcją przyjęliśmy zaproszenie na jubileum 70-lecia Uniwersytetu Bezpieczeństwa i Ochrony Życia w Lwowie. Historia powstania i rozwoju dzisiejszej jubilatki pokazuje przeobrażenia, jakie nastąpiły na przestrzeni lat w procesie kształcenia kadr na rzecz ochrony przeciwpożarowej. Gratulujemy tych osiągnięć, których pięknym zwieńczeniem jest uzyskanie poziomu uniwersyteckiego, a jednocześnie z ogromnym szacunkiem odnosimy się do wzrostu znaczenia Uniwersytetu na Ukrainie i na arenie międzynarodowej. Dzieje Lwowskiego Uniwersytetu Bezpieczeństwa Życia wpisują się w przemiany, jakie zachodziły na Ukrainie. Jesteśmy przekonani, że Uniwersytet odgrywał i odgrywa w tych przemianach istotną rolę, a polskie pożarnictwo dawało i daje dowody wsparcia dla tych przemian. Z uznaniem odnosimy się do kadry uczelni zapewniającej wysoki poziom kształcenia, jednocześnie aktywnej współpracy na przestrzeni lat z polskimi szkołami Państwowej Straży Pożarnej. Ta współpraca jest źródłem naszej wspólnej satysfakcji. Jest również przyczynkiem do tworzenia więzów przyjaźni między naszymi narodami. Wyrażamy podziękowanie władzom uczelni, a w sposób szczególny jego magnificencji generałowi profesorowi Michałowi Kozjariowi za budowanie przyjaznych relacji między strażakami ukraińskimi i polskimi. Z nagody jubileu bierzemy kierownictwu Lwowskiego Uniwersytetu Bezpieki Żywidialności do ust i akademii, wspólnoty, po dalszej twórczej rozwiotku i ciergowi znacznych naukowych dostojności. Na znak naszej powagi przydaję szablu, sito symbol żertowniski, widwagi, licerstwa, wpisuje się w rozwój akademii. Thank you.
Ojczyzna, po polsku Bóg, honor, ojczyzna. W tradycji polskiej wszyscy oficerowie, absolwenci szkół oficerskich, w tym również pożarniczy, są promowani szablą oficerstwa. Niech ta szabla będzie symbolem właśnie przyjaźni, a przede wszystkim rycerskości i niezawisłości Ukrainy. Naszych polskich studentów, i дипломатів, і випускників пожежних, і офіцери-пожежники нагороджуються після випуску з шаблею, як символом духу рицарського, духу в рицарського духу. І лист ректору Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, генерал-лейтенанту служби цивільного захисту, професору Козиру Михайлові Миколайовичу. Шановний пане ректоре, з почуттям великого задоволення ми прийняли ваше запрошення на святкування ювілею 70-річчя Університету безпеки життєдіяльності у Львові. Історія створення та розвитку сьогоднішнього ювіляра характеризується позитивними змінами, котрі відбувалися протягом років у процесі підготовки кадрів для протипожежної охорони. Вітаємо вас з вашими досягненнями, достойним визнанням яких стало отримання навчальним закладом університетського звання. Водночас висловлюємо величезну повагу до зростання авторитету університету в Україні та на міжнародній арені. Сьогодення Львівського університету безпеки життєдіяльності відповідає тим перетворенням, що відбувається в Україні. Впевнені у тому, що університет відіграє у цих перетвореннях істотну роль, а польські пожежні надавали і продовжують надавати підтримку для успіху цих процесів. З визнанням та пошаною ставимося до викладацького складу, котрий забезпечує високий рівень підготовки, одночасно впродовж багатьох років сприяє активному співробітництву зі школами Державної пожежної служби Республіки Польща. Наша співпраця є джерелом взаємного морального задоволення, а також створює передумови для розвитку дружніх зв'язків між нашими народами. Висловлюємо подяку керівництву університету, а особливо вельмишановному пану генералу, професору Михайлові Козіру за розбудову дружніх стосунків між українськими та польськими пожежними закладами. З нагоди ювілею бажаємо керівництву Львівського університету безпеки життєдіяльності та усій академічній спільноті подальшого творчого розвитку і чергових значних наукових досягнень. На знак нашої поваги передаємо шаблю, що символізує жертовність, відвагу та лицарство випускників офіцерських навчальних закладів. Niech żyje przyjaźń między narodem polskim i Ukrainą. Niech żyje dłużej niż polskim i ukraińskim narodem. Dear Rector. Доброго вечора, пане ректор. Generals, officers and honored guests. Генерали і гості. Congratulations. With 70 years being such a successful institute like this. Вітаю вас з тим, що вже впродовж 70 років ви такий успішний університет. I'm very honored to speak a few words as president of the ESCA. Для мене честь зараз висловити декілька слів від імені Європейської асоціації навчальних закладів у галузі безпеки життєдіяльності. The ESCA is the European Fire Service Colleges Association. Ця асоціація. And we are very proud to have you as institute as a member. Дуже горда з того, що ваша установа є її членом. Throughout the years, we have seen you as very dedicated and motivated people. Впродовж кількох років ми бачимо вашу участь як відданих та відданих її членів. With very high professional standards in firefighting and crisis management. У вас високі стандарти пожежогасіння та управління кризовими ситуаціями. With very high standards in science and education. У вас високі стандарти в науці та освіті. And last but not least. І останнє, але не менш важливе. A very high standard in cooperation, as we have seen this evening. Високі стандарти співпраці і результати цього ми бачимо сьогодні ввечері. And a very high standard and hospitality. А ще дуже високі стандарти доброгостинності. We all
our 30 countries always feel very welcome when you visit your institute. Усі 30 країн, представників нашої асоціації, завжди з радістю і з гостинністю зустрічаються у вашому університеті. And we are very impressed every time by your ambition. І кожного разу ми вражені вашими новими амбіціями. Ambition, trying to become even bigger and even better. Вашими амбіціями тут стати навіть більшими і ще кращими. Investing in infrastructure and very important people. Ви інвестуєте в інфраструктуру, але що важливо, також і в людей. Especially in hard times as this country has been in. Особливо в цей важкий час для країни. It is an inspiration for all the 30 members of ESCA. Це натхнення та взірець для всіх інших членів асоціації. And on behalf of ESCA, we wish you all the best and at least another 70 years of success. Від імені асоціації бажаю вам всього найкращого і щонайменше ще 70 років успішної праці. And we are sure about one thing, you have a university and a country to be proud of. І ми впевнені, що і в університеті, і в країні ви маєте чим гордитися. Congratulations. Вітаю вас. Плюс та British Council, доктора Кінгстонського університету міста Лондон, Алана Флауерса. Шановний ректор, шановні гості, колеги, студенти. Я звертаюся до вас як представник мого університету в Лондоні, британський священник. Для мене честь вітати Львівський державний університет безпечні життя діяльності за досягненням 70-річного віку, як навчального закладу, та то, зокрема, як університету, який зміцнив свою позицію у вищій освіті та найновіші дослідження. Я роблю це з великим задоволенням і з великим сподіванням щодо настання великих змін у майбутньому. Цей університет підняв руку дружби до партнерства до багато країн, включаючи Великобританію, роблячи цивін став одним із лідерів української програми європеїзації вищої освіти. Подібно до того, як британська армія крокувала разом це українською армією Хрещатиком в День Незалежності 2017 році британські університети крокують разом з українським університетом, щоб працювати в напрямку покращення можливості і якості освіти для усіх наших студентів. Цей університет є одним з шести України, який отримав дворічне фінансування підтримки подібних ініціацій у рамках програми партнерства Британської ради щодо інтернаціоналізації вищої освіти. Крім університет має двостворену програму мобільності викладачів Erasmus+, зі мій університет в Лондоні. Ваша робота у сфері міжнародній співпраці нарощує міцні озові
закладені у продовж 70-літньої історії розвідки. Катастрофи та надзвичайні ситуації не знають кордонів. Ми побачили практику. Ми побачили це під час Чорнобильської катастрофи, коли багато ваших офіцерів та курсантів служив пожежниками та ліквідаторами. Міжнародна співпраця вашого університету важлива для Європи. І саме за свою роботу я дякую вам як один з представників міжнародної наукової спільноти. Моє академічне життя прошло в стінах історичних університетів Единбург та Оксфорд. А впродовж останніх 6 років у стінах вашого університету ваш заклад розташування в історичній будові серед красивіших парків та садів. Вони нагадують мені про майні в Оксфорда, а про історичні звіки Львова і Зоропою. Так і Львова і Зоропою. Так і середовище надіяє ті, що там працюють. Від імені Кінгстонського університету та моїх британських колег вітаю із дозвіленням 70-го річчя освітньої служби. Вітаю дощанінням цих років. Дякую за вашу роботу. Дякуємо за вашу роботу сьогодні і в майбутньому заті, що робити Україну сильним партнером, як і поважені європейські чесності, працює на їх благо та бореться за них. Дякую. I now wish to present a gift to the university, which will be a future. А тепер я хочу передати подарунок університету. This will be a future reminder. Це буде в майбутньому нагадувати. Of the strong and continuing relationship between my university in London and yours. Міцну і тривалу співпрацю між моїм університетом в Лондоні і вашим університетом. It is signed. Тут написано. The artist was a very good friend of mine, the watercolorist Richard DeMarco, and this famous Scottish watercolorist was also, is also, at the age of 87, emeritus professor of European cultural studies at Kingston University. Ця картина виконана Річардом Демарком, моїм хорошим другом і дуже відомим шотландським художником, який працює у стилі акварелі. І він був почесним доктором Кінгстонського університету і написав на картині такі слова. And he has written in his own hand to Lviv State University of Life Safety on its 70th anniversary October 2000. Він власноручно написав Львівському державному університету безпеки життєдіяльності в честь 70-ліття. Шановні пані та панове, шановні друзі, шановні колеги, давайте ще раз і ще раз подякуємо бурхливим аплодисментами усім нашим гостям, які щойно нас вітали.
Запрошуємо до святочної зали зайняти місця в глядацькому залі. Отож, шановні друзі, поки ми переходимо до наступної сторінки наших урочистостей, ми хочемо, щоб ви подякували аплодисментами і тим людям, хто долучився сьогодні у різний спосіб до можливості проведення нашого свята в цьому прекрасному, чудесному залі опери. Будь ласка. Генеральному спонсору нашого свята концерн «Сімекс Агро» Марківському Володимиру Івановичу. Голові комітету Польсько-Української господарчої палати давньому другу, меценату і полкому шанувальнику нашого університету, президенту фірми «Егерія» Анджію Возняку. Щиро вдячність висловлюємо Шкабаю Олексію Терентійовичу, керівнику Кузнецовського налагоджувально-монтажного підприємства «Електропівденмонтаж». Ми дякуємо Дубовому Юрію Борисовичу, керівнику товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Галка ЛТД». Щира вдячність компанії «Тірас-12» і її керівнику Соцькому Євгену Ігоровичу. Ми дякуємо президенту, голові правління Всеукраїнської громадської організації «Український союз пожежної та техногенної безпеки»